Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас літій залізофосфатний акумулятор від компанії Gredodio на 25,6 вольт номінальної напруги 100 Ах. Дуже позитивний момент цих акумуляторів, що вони відправляються з Німеччини напряму в Україну через міст Експрес. У виробника є склади в Європі, і тому доставка займає мінімум часу. Цей акумулятор приїхав приблизно за 10 днів із Німеччини. Ціна такого акумулятора на момент зйомки відео близько 400 євро разом з доставкою, що загалом досить адекватно для заводської збірки, якщо, звісно, він буде гарної якості. В цієї моделі встановлена звичайна BMS, не Smart, але можна обрати і Smart BMS з Bluetooth, є така можливість. І також бачив на сайті є інші версії, наприклад, із підігрівом комірок, тоді можна акумулятор використовувати при низьких температурах зовнішнього середовища. В цього акумулятора має бути встановлено 8 призматичних комірок, з'єднаних послідовно, і BMS-плата. Я думаю, що відкрию цей акумулятор і подивимось на внутрішнє виконання. Оголошена вартість акумулятора в накладні була заявлена 120 євро, і тому він приїхав досить швидко. Якби вказали вартість більше, ніж 150 євро, то тоді доставка затягнулась би ще на десь 5 днів, можливо навіть 7. Митниця може затримати акумулятор, запитати документи про оплату, якийсь скрін із заказу, тому що формально треба буде його розмитнювати. Цим покупець може не займатися взагалі, наприклад, міст Експрес все робить самі, але це може трошки затягнути. Тому формально вказати ціну нижчу, ніж 150 євро, це пришвидшить термін доставки. Навіть якщо б вартість вказали реально, наприклад, 400 євро, то це би не вплинуло на нарахування митних платежів, тому що акумулятори зараз звільнені від оподаткування. Якщо це заводська збірка, навіть 100 Ах звільнена від оподаткування. Якщо ви замовляєте окремі комірки від 200 Ах, то також вони звільняються від оподаткування. А якщо комірки, наприклад, будуть 100 Ах, не в зборі з акумулятором, а просто замовити 16 окремих комірок, і вони будуть коштувати більше, ніж 150 євро, тоді вони оподатковуються. Цей момент треба враховувати. Так як заявлена ціна була 120 євро, то акумулятор пройшов митницю буквально за декілька годин. Досить зручно, що є можливість доставки напряму в Україну з Німеччини, не треба використовувати ніякі сторонні ресурси, типу Міст-шопінг чи Нова Пошта шопінг. Просто вказуєте адресу свою в Україні при оформленні замовлення. Про цю компанію я вже не один раз чув, бачу відео на YouTube, мені підписники писали: протестуй Gredodio, чому не тестуєш Gredodio? Ну, не було ще можливості, зараз з'явилась і протестуємо. Шукав в інтернеті якісь відгуки негативні на рахунок цієї компанії і не знайшов взагалі, що він зібраний, наприклад, там із вживаних комірок, чи що не видає ємність. Таких відгуків я не знайшов взагалі. Ні на Амазоні, ні на інших ресурсах, ні на Ютубі. Тому цікаво буде подивитися і протестувати і самому. Часто бачу коментарі такого плану, що краще я зберу сам, ніж буду купувати заводську збірку. Звісно, якщо у вас є можливість зібрати акумулятор самому, придбати якісні комірки, все підключити, по правилам налаштувати, то збирайте. Може бути і дешевше, і ви будете знати, як ваша батарея працює, виберете ту BMS, яку ви хочете. Але не у всіх є можливість збирати акумулятори самому, тому і існують заводські збірки. Навіть якщо ви звернетесь до якоїсь людини, яка вам буде збирати акумулятор, це також не означає, що вам зберуть його якісно. Так само можуть встановити і комірки якісь вживані. Є питання. Хоч там і збирати начебто немає чого, типу підключить 8 комірок послідовно, підключить BMS, але все одно якісь мінімальні інструменти треба, обжимний пристрій, щоб обжати кабелі, там підпаяти накінечники, якщо на балансувальні, чи обжати, правильно підключити. Є певні моменти, що не кожен хоче і не кожен може зібрати власноруч такий акумулятор. У цієї компанії акумулятори на 12, 24 і 48 вольт. І якщо вам треба, наприклад, до гібридного інвертора, ось такого плану, наприклад, PowerMer на 24 вольта акумулятор, то краще відразу придбати акумулятор на 24 вольта, ніж, наприклад, 2 по 12 вольт і підключати їх послідовно. Тому що коли одна BMS керує акумулятором всіма комірками, це краще, вона буде відразу бачити, балансувати всі комірки. А якщо ми з'єднуємо два послідовно, то нам ще треба міжбатарейний балансир, щоб він вирівнював напругу з одного акумулятора, перекачував на інший. Тому краще обирайте відразу акумулятор на потрібну напругу. Якщо це інвертор на 48 вольт, то краще обрати відразу акумулятор також на 48 вольт, а не з'єднувати 4 по 12 вольт послідовно чи 2 по 24 вольти. Одна збірка з однієї BMS завжди буде працювати краще. А якщо ви і підключаєте послідовно дві батареї, наприклад, по 12 вольт на 24 вольти, то встановлюйте міжбатарейний балансир, щоб вирівнювати напругу на різних акумуляторах. Бо один акумулятор може, наприклад, розряджатися швидше і спрацьовувати захист як по перерозряду, так і по перезаряду. Це не добре при використанні особливо гібридних інверторів. Тепер давайте по самому акумулятору. По бокам є дві ручки, тут дві клеми під болт М8, два болти є в комплекті.
Ось два болти і заглушки до них. Також в комплекті є інструкція користувача. Подивимося зараз основні технічні параметри, які виробник рекомендує напруги для заряджання. На цьому листі вказані основні попередження при використанні акумулятора. Рівень заряду для транспортування 30-50%. Перед використанням бажано зарядити до 100%. Не з'єднувати плюс з мінусом, ретельно все ізолювати. Кваліфікований персонал має підключати акумулятор, перевірити, що акумулятор може видати потрібну потужність згідно ваших приладів. Не рекомендується підключати послідовно і паралельно до інших виробників інших акумуляторів, але загалом послідовно я також не рекомендую, тому що може бути інша ємність, БМС можуть працювати по-різному. А в паралель, в принципі, я не бачу проблем, якщо ви з'єднаєтесь. Цей акумулятор на 24 вольта з іншим, також на 24 вольта, вони будуть працювати нормально. Температура для довгочасного зберігання від 10 до 35 градусів по Цельсію, і кожні 3 місяці виробник рекомендує перезаряджати акумулятор. Можливо, щоб хімія працювала, в цьому є резон. І рекомендований рівень заряду для зберігання 50%. Що якщо акумулятор на 100% зберігається заряджений, то він буде швидше деградувати. Є така проблема, на жаль, що для зберігання бажано трошки розряджати акумулятор, щоб він був не на 100% заряджений. 50% чи хоча б там 70% розряджати. Але звісно, що це при умові, що ви не користуєтеся акумулятором, просто його розрядили і поставили на зберігання. А якщо у вас, наприклад, сонячна станція і постійно є цикли заряду-розряду, не будете ви на 50% тримати заряд. Така, знаєте, масивна інструкція. Я навіть не знаю, чи треба витрачати час, щоб показати всі параметри. Давайте я основні моменти покажу. Номінальна напруга акумулятора 25,6 вольт, напруга заряду 28,8 вольт плюс-мінус 0,4 вольти, але, в принципі, можна і 28 вольт заряджати, цього буде цілком достатньо. Максимальне навантаження на акумулятор 2560 Вт, довгочасно струм 100 А. Ось ще таблиця з основними технічними характеристиками. Тут, в принципі, все те саме. Бачимо, струм заряду рекомендований 20 А. Це для, скажімо так, довгочасної роботи акумулятора, щоб максимально зберегти ресурс. То рекомендується 0,2С заряджати. Але максимальний струм заряду, бачимо, заявлений 100 А. І на розряд також 100 А, але максимальний розрядний струм, цікаво, що 5 секунд заявлено 280 А аж. Внутрішній опір менше 40 мОм. Це якесь дуже велике значення. Звісно, що він буде менше 40 мОм. Габаритні розміри акумулятора, температура заряду від 0 до 50 градусів по Цельсію і розряду від мінус 20 до 60 градусів по Цельсію. Режим заряду CC-CV, що коли заряджаємо на певної напруги, в нас струм стабільний, потім по мірі росту напруги, коли вже напруга збільшилась до максимуму, струм починає спадати і відбувається дозаряд акумулятора. Тут показує, що при струмі 20 А заряд буде тривати близько 5 годин до 100%, а при струмі 50 А за 2 години зарядиться на 97%. Щоб зарядити на 100% струмом 50 А треба трошки більше 2 годин. В цій таблиці вони вказують напруги для основного і для буферного режиму заряду. В даному випадку рекомендую 28,8 вольт мінімально, і причому однаково і для основного, і для буферного режиму. Але особисто я не бачу резону, наприклад, і заряджати до 28,8, там немає резону, можна до 28 вольт заряджати, цього цілком достатньо. І буферну напругу тримати на такому рівні великому також, я особисто не рекомендую. Якщо ми будемо тримати завжди на такій напрузі акумулятор, то для комірок це не дуже добре. Особисто я, наприклад, раджу зарядили до 28 вольт, струм впав, і щоб буферна напруга знизилась до значення приблизно 27 вольт для такого акумулятора на 24 вольти. Це подовжить життя йому. І ще момент, чому я раджу, наприклад, заряджати до 28, можливо 28,4 вольти це максимум, це 3,5 вольти, 3,55 виходить на одну комірку. Бо якщо ми заряджаємо, наприклад, гібридним інвертором, щоб звести до мінімуму варіант спрацювання БМС по захисту по високій напрузі. Бо якщо в нас БМС спрацює під час заряду, коли ми заряджаємо великими струмами, інколи є вірогідність виходу з ладу інвертора. Тому БМС має лише в аварійній ситуації відключати, а не буде відрубати нам заряд, коли ми заряджаємо до 28,8 вольт. У нас якась комірка може вийти в перезаряд. Підніметься напруга до 3,65 вольт і БМС відключить по якійсь одній комірці. Нам не треба цього робити, тому раджу 28, 28,4 вольти – це максимум. І тоді в нас буде запас від 3,5 вольт до 3,65, до 3,7, поки БМС відключить, у нас ще є запас по напрузі комірок. А стосовно буферної напруги, щоб у нас відбувалося коректне балансування, ми подивимося ще початок балансування, коли в нас по цій БМС буде відбуватися початок балансування. І в більшості випадків це десь 3,45, 3,5 вольти може бути по комірці. Типу в нас відбувається основний цикл заряду, напруга на якійсь комірці виривається за ці межі, і БМС починає скидати напругу.
Можна періодично, наприклад, раз там в місяць, чи в 2, чи в 3 місяці встановлювати буферну напругу, от як і радить виробник, наприклад, 28,8 вольт, щоб відбувався цей верхній рівень балансування, щоб у нас БМС в ідеал відбалансовувала всі комірки. Виставили, наприклад, на декілька годин таку підвищену напругу, і потім знижуємо до 27 вольт. Виробник показує, при якій напрузі, на його думку, який рівень заряду буде в акумуляторі. 100% 27 вольт. Погоджуюсь. 19 вольт 0% погоджуюсь. А посередині то вже так все умовно, тому що бачимо, у нас, наприклад, 20% рівень заряду, 70-90, а різниця в напрузі 0,2 вольти. Ми просто, навіть якщо дамо навантаження, там тих 10-20 ампер, вже напруга може на 0,2 вольти просісти, тому літій залізофосфат по напрузі складно зрозуміти лише оці граничні межі. Це напруги заряду вони, до речі, вказували для сонячних контролерів і сонячних панелей, а для інверторів є окремий розділ, і тут взагалі 29,2, типу 365 вольт на комірку, і перезаряд 30 вольт. Це дуже багато. Не раджу такі напруги встановлювати для гібридних інверторів. БМС може постійно відключати заряд, якщо якась комірка буде виходити за межі, і можете отримати згорівший інвертор. Тому це завеликі напруги, на мою думку. Нижня напруга розряду можна виставляти 23,2, як вони тут вказали. Просто нижня напруга 2,9 вольти на комірку. Цілком достатньо, нижче немає резону розряджати. Вага акумулятора 19,7 кг, що цілком нормально для 24-вольтового акумулятора на 100 Ах. 8 комірок по 2 кг, корпус, БМС, виходить така вага. Якщо ємність свою видасть, то значить з ним все добре, він виконаний на базі нових комірок. Це можна таким чином перевіряти, якщо не хочете розбирати акумулятор, перевірити на ємність і на вагу. Внутрішній опір акумулятора разом з БМС 4,49 мОм і напруга 26,33 вольта. Опір нормальний для 24-вольтового акумулятора. Коли розберу, поміряємо кожну комірку окремо. А напруга приблизно 30 до 50% рівень заряду акумулятора. Заряджати буду таким блоком живлення. Виставив 29,2 вольти напругу, щоб повністю зарядити по 3,65 вольт на одну комірку. І струм виставляю максимальний 50 А. Резистором на блоку живлення є 2 резистори для напруги і для струму. 50 А струм, нехай заряджає, і потім поставлю на тест ємності. Акумулятор зарядився, запускаю тестування ємності. 3 А, збільшую 150 Вт максимальна потужність для цього електронного навантаження. Десь в такому діапазоні. Нехай тестує, подивимось, скільки віддасть ампер-годин і ватт-годин. Завершився тест, акумулятор віддав 105 Ах. Напруга на акумуляторі зараз менше 19 вольт, спрацювала БМС. І енергоємність 2732 Вт-години, що досить добре. Дивно, і чи тестер трошки показує більше, ніж є насправді 105 Ах, або тут комірки встановлені більше, ніж 100 Ах. Розберу, подивимося акумулятор і протестую кожну комірку на ємність. Ось бачимо, напруга 9,6 вольт, значить БМС спрацювала, відключила вихід. Зараз трохи підзаряджу акумулятор і буду розбирати його. Розібрав акумулятор, в принципі, виявилось не дуже складно його розбирати. Хвилин 30 зайняло. Спочатку одну сторону підколупав і тоді відкривав його силою. Трошки піддівав лопаткою і він відкрився без проблем. Бачимо всередині 8 призматичних елементів в чорній термоусадці. Я бачив лише тафель-елементи в чорній термоусадці. Тому можу допустити, що це тафель, але не точно. Встановлена БМС, фірма вказана Redodio так само, але я думаю, що для них хтось збирає просто ці БМС. 100 ампер зарядний і розрядний струм. По балансуванню не зрозуміло. Спробував знайти інформацію, поки що не знайшов по цій БМС-платі. Така масивна, велика БМС. 3 проводи підключені до мінуса в один накінечник по 10 АВГ. Цілком достатньо для 100 ампер струму. Плюсовий вивід підключений через один провід і або 4, або 6 АВГ. Точно не видно, я зніму, подивлюся ще цю верхню ізоляцію. Тут так само 3 провода по 10 АВГ силіконових на мінус йдуть. БМС дозволяє навіть 5 проводів підключити. Можливо, вони є на 200 ампер струм, тому там більша кількість проводів, щоб до всіх мосфетів подати рівномірну струм. Видно, що там багато мосфетів. Встановлено температурний датчик. Цей датчик, скоріше за все, лише по високій температурі відключає, я думаю, на 60 або 65 градусів. Більше температурних датчиків начебто немає, які вимірюють температуру на комірках. БМС пристібнута за рахунок стяжок.
до стрічки, якою стягнуті комірки. Бачимо зелена стрічка, пластикові кутики, і комірки стискаються. І бачимо такі, схожі на текстиліт такого червоного кольору, або якийсь інший діелектричний матеріал. Такий досить товстий, 1 мм товщина його. І вони ізольовані. Комірки встановлені на бік. Тут шини знаходяться. І клапана, відповідно, також. Місце, в принципі, дозволяє, щоб їх перевернути. В більшості даташитів немає інформації стосовно того, як краще розміщувати комірки. Чи допускається таке розміщення, чи треба лише клапаном доверху розміщувати. По можливості краще клапаном доверху. Це буде більш правильно. Компанія EVI на індивідуальні запити відправляє фотографії, де вони рекомендують все-таки розміщувати комірки клапаном доверху. Але є багато заводських збірок, у яких розміщується комірка саме так, на бок. Тому таке питання трохи дискусійне. Якщо навіть у вас готова така збірка, і ви знаєте, що вони розміщені на бік клапаном, наприклад, цей акумулятор, вам нічого не заважає його просто перевернути, і покласти клемами на бік і використовувати в такому положенні. Я думаю, вони знизу там приклеєні, типу на такий вспінений поролон, тоненький із двостороннім скотчем. Вони їх так розміщують, і тоді простіше зверху БМС розмістити, підпаяти виводи. Напевно, так зручніше, бо, я ж кажу, місце дозволяє, щоб розмістити їх так, як потрібно. Тому, може, перезберу. Його розміщу по-іншому комірки. Балансувальні провода. Цікаво, що БМС дозволяє підключати до 21 комірки, але от бачимо B-, B1, B2, тут 4 комірки, і на цей роз'єм 4. Типу нумерація виходить не така, як на БМС зображена. Напевно, особливість підключення саме 8 комірок. Пошкодження мінімальні, акумулятора трошки кришка там в деяких місцях пошкодилась, але можна буде його закрити на місце. Я вважаю, це краще, ніж розрізати болгаркою, тоді треба склеювати на якийсь клей. Склеєно на такий герметик білий, і він добре розслаюється, якщо підкласти якусь лопатку. Елементи між собою приварені за допомогою лазера і алюмінієві шини. Приварка начебто нормальна. Я їх дістану з корпусу, і ми тоді роздивимось більш детально, поміряємо опір кожної комірки, QR-коди спробуємо розшифрувати. А поки хочу протестувати під навантаженням. Зараз поставлю на заряд струмом 50 А, закрию кришку і через годину часу, коли тут все добре прогріється, зніму і подивимося, які будуть температури тепловізора. Минуло трохи більше години часу, струм заряду 50 А. Відкриваю кришку і міряємо температури всередині. Бачимо, максимальна температура комірок 25 градусів. БМС, плата і транзистори там до 27-28 градусів нагріваються. Найбільше нагріваються мої провода, якими підключений блок живлення до 50 градусів, там 11 АВГ, малий переріз. А так, комірки холодні, провода, якими підключений акумулятор всередині, також холодні. Цей провід, якими плюсові клеми підключені, 27 градусів. Клема також 27 градусів. Немає великого нагріву. 50 А без проблем можна заряджати. Можливо, через годину часу нагрів буде трошки більший, коли вже акумулятор повністю зарядиться. Але так, загалом за десь 1,5 години пройшло часу. Нормальна температура. Підключив гібридний інвертор ПВМР на 3 кВт плюс-мінус, під'єднав через запобіжники, щоб перейти із М6 отвору на М8. Тому використав 2 запобіжники, це кнопка для відключення акумулятора. І даю навантаження більше 100 А. Зараз подивимося, як БМС його сприйме. Навантаження 1,86 кВт, струм 82 А по акумулятору. Поки все нормально. Збільшив навантаження 2,8 кВт, струм з акумулятора 132 А. Напевно, на такому навантаженні і спробую довгочасно протестувати. Я думаю, що БМС не відключиться. Ну, може, по захисту по температурі відключиться, але по перевантаженню струму скоріш ні, враховуючи, скільки там транзисторів, як вона виконана. А перевантаження по струму мені, напевно, не вдасться виміряти, тому що було вказано, що може тримати 300 А, здається, 5 секунд. Треба ще один інвертор тоді додати і тестувати на відключення. Тому, напевно, не буду тестувати, лише в такому режимі протестую. Минуло півгодини, відкриваю корпус акумулятора і міряю тепловізором. Дивимось температури.
Вимикач, бачимо, нагрівається 60 градусів. Клеми також нагріваються, вони частково нагріваються від запобіжників, ну і самі по собі, тому що струм протікає. Провід, в принципі, холодний. БМС має певний нагрів 50 градусів. Знизу бачимо, транзистори підсвічуються досить добре. Тут з'єднання трохи нагріваються. По коміркам не бачу нагріву взагалі. Комірки холодні, 26 градусів. Найбільше провода нагріваються і БМС, що в принципі логічно. Тому 130 А акумулятор може тримати без проблем. Дістав комірки з БМС. Ось так вони виглядають. Переварку можна роздивитися більш детально. Загалом, наче нормально. Зібраний, нормально зварений. Поміряю опір. Буде зрозуміло, наскільки якісно виконана приварка. Перевірив, комірки дійсно можна розмістити в такому положенні клапанами доверху. Тому якщо нічого не завадить, то спробую. Тут треба буде трошки зменшити ширину цих проставок. Може сюди додати їх навпаки. А знизу, як варіант, можна взагалі прибрати або зменшити по висоті цю проставку. Вага цього модуля разом з БМС 17,1 кг. Зняв цей поролон, який закривав клапана. QR-коди всі добре видно, але не дуже зрозуміло, наскільки правильно вони розшифровуються. Значить, я розшифрував всі. Б'ється так, що по QR-коду вони виготовлені в жовтні і в вересні 2022 року. Типу, що їм вже 2 роки, трохи більше навіть. Виробник елементів начебто заявлено Санвода. Я ще з такими елементами не мав справи взагалі. Перший раз чую навіть про таку фірму. Але цілком може бути, що це правдива інформація. Я спробую запитати у виробника, можливо, вони підкажуть, що це саме за елементи, може пришуть якийсь даташит, або я сам зможу знайти. Загалом елементи рівні, немає ніяких відхилень по геометрії, абсолютно рівні. Взагалі немає щілин, тому можна 100% казати, що вони нові. Немає щілин між комірками також, лише ці проставки із текстоліту чи якийсь інший ізолятор. Ось так вони виглядають з іншого боку. Все рівненько, красиво. Стрічки, якими стягнуті. І знизу так само все добре. Зараз перевірю внутрішній опір комірок, тільки буду міряти на шинах, бо до самих контактів комірок немає доступу. Тому шини можуть також трошки додавати. Перша 0,28-0,29 мільйон. Друга 0,28 мільйон. Третя 0,28-0,29 мільйон. Четверта 0,28-0,29 мільйон. П'ята 0,28-0,29 мільйон. Шоста 0,28-0,29. Сьома 0,28 мільйон. І восьма 0,28-0,29 мільйон. Загальний опір батареї без врахування БМС 2,4 мільйон. І разом з БМС 3,75 мільйон. Загалом гарні показники по опору, бо у Іві 105 опір 0,33-0,34 мільйон, якщо міряти саме оцим приладом. І треба враховувати, що це разом з привареними клемами. Якщо відкинути опір, десь близько 1 сотки може давати 1 клема опір. Батарея була трохи розбалансована. Я подав 29 вольт на плюс-мінус, щоб БМС її відбалансувала. Десь на 3 години. Я пішов по своїх справах, залишив її під такою напругою і зараз покажу напруги на комірках. 3606 перша, друга 3602, третя 3588, четверта 3591, 3606, 3606, 3588, 3606. Балансування ще продовжується. Струм балансування 50 мА. Я зараз покажу по осцилографу. Вимірюю на першій комірці струм кліщами. Зараз буду дозаряджати комірку. І при 3,52 вольти включиться балансування. Все, бачимо імпульси. Струм в піках приблизно до 60-70 мА. Ну, а в середньому, якщо так брати, бо він не повністю заповнений сигнал, міліампер 50 десь струм балансування. Так, цей струм невеликий, але, як бачили, в принципі, коли я підняв загальну напругу на батареї, то балансир справився і відбалансував всі комірки. Можна додати сюди активний балансир, не завадить, але, в принципі, і пасивний, якщо комірки нормально підібрані по ємності, також буде достатньо. Якщо брати акумулятор із Smart BMS, то там вже буде активний балансир, GBD BMS, здається, там встановлено. І струм балансування, відповідно, буде більший, там буде активний балансир.
Зараз перевірю верхню і нижню межу спрацювання БМС, підключив замість першої комірки лабораторний блок живлення, емулюю напругу 3,5 вольти зараз, а це акумулятор загалом заряджається, і коли зникне струм заряду, значить БМС відключила. Піднімаю напругу 3,5, 3,65. Має відключити захист. 3,63 не відключає, ще струм є. І 3,65. Все, струм зник. Знижую. Подивимось, коли відновиться заряд. 3,53 вольти. Заряд відновився. І по низькій напругі давайте перевіримо. Має бути близько 2,5 вольт відключення. 2,409. І коли відновиться заряд, 2,64 вольти. Ну, цілком нормальні напруги. І, до речі, на розряд пороги такі само, як і на заряд, ідентичні. Демонтував температурний датчик із комірок, бачимо, він на 75 градусів аж. Дивно, могли би хоча б 65 градусів встановити. Я думаю, немає резону до такої температури нагрівати комірки. Можливо, ще десь є якийсь температурний датчик, але, чесно кажучи, я не бачу. Між самими мосфетами там є температурний датчик, видно он його. Ось цей температурний датчик, підпаяний на плату. Але той датчик на БМС – це саме для захисту самої плати БМС від перегріву. А для комірок, здається, лише оцей один температурний датчик. Більше ніде не бачу зовнішніх температурних датчиків. Відповідно, захист лише по високій температурі, бо цей датчик, можна сказати, термозапобіжник, він спрацьовує саме на високу температуру, а не на низьку. Перевірю спрацювання температурного датчика, нагріваю і дивимось, коли струм зникне заряду. Все, відключився. Ну, складно сказати точну температуру, але в принципі тому, що написано на самому датчику, я цілком довіряю. 75 градусів має бути. І подивимося, як відновиться заряд. Все, заряд відновився, близько 25 градусів. Чутно, що всередині спрацьовує біметалева пластина, просто там контакт замикається, розмикається при нагріві. Якщо треба реалізувати якусь систему відключення плати БМС, наприклад, щоб знеструмити повністю навантаження, можна послідовно до цього датчика підключити якісь контакти реле, або і сюди впаяти, тут є ще місце для одного датчика. Я знайшов оці призматичні елементи, продаються на Alibaba. Коштують щось в районі $35 за одну штуку, це без вартості доставки. Габаритні розміри чітко співпадають із цими елементами, які в мене є по факту. Вказана вага 2,02 кг, що цілком співпадає із цими елементами. Загалом це нормально, що придбали акумулятор на 100 Ах, по факту він видає 105 Ах. Я зараз протестую кожну комірку пристроєм ZKE Tech EBC40 на струмі 40 А і подивимося, чи будуть відмінності по ємності між електронним навантаженням та Torch. Підключив тестер ZKE EBC40, буду тестувати з першої комірки. Напевно, покажу першу комірку графіки тестування, а наступні просто загальні висновки по ємності, щоб не затягувати відео. Тестувати буду струмом 40 А до 3,65 вольт, 1 А струм відключення, 30 хвилин очікування і розряд 40 А до 2,5 вольт і потім заряд. Запускаю. Бачимо, напруга росте, акумулятор в принципі заряджений. Перша комірка завершилось тестування, віддала на розряд 103,26 Ах, 327 Вт-годин. Друга віддала на розряд 104,76 Ах, 334 Вт-години. Завершилось тестування всіх комірок. Ось результати по ємності від 103 до 104 Ах, 104,6, 104,7 максимальні результати. Загалом нормальні значення для комірок 100 Ах, надлишкової ємності 3-4%, що гарний показник. Ось загальні параметри по БМС, напруги захисту, верхня межа, нижня межа 2,41 вольт, початок балансування від 3,52 вольти, 50 мА струм балансування, захист по високій температурі 75 градусів. Стосовно ємності, якби тестувати струмом, наприклад, 10 А, можливо б трошки більші значення були отримані, ближче до 105 Ах, як я отримував, тестуючи акумулятор загалом пристроєм електронним навантаженням DEL24 105 Ах. Ми отримали тут 2732 Вт-години, акумулятор, нагадаю, 2560 Вт-годин, виходить десь 170 Вт-годин додаткової енергоємності в акумуляторі, що прикольно.
Я перезібрав акумулятор, встановив комірки вертикально, клапанами доверху. Помістилися без проблем. Тут є простір, в якому розмістилася БМС. В принципі, є відстань і з цієї сторони, і між комірками і БМС. Тут також встановлена така прокладка, і тому БМС напряму не нагріває комірки. Тепло, яке від БМС буде виходити наверх, воно розміститься в цій частині корпусу зверху і сильно нагрівати комірки не буде. Тут так само встановив підкладку, там 5 чи 7 мм. Проводів також вистачає. Ось тут одна клема буде, і ця клема поміщається, щоб нічого не довелося додавати. Я пошукав інформацію стосовно цих елементів Sunwood, які встановлені, і знайшов багато заводських збірок фірми Sunwood. І я так розумію, вони виготовлені на базі цих же власного виробництва елементів. Я поспілкувався з деякими людьми, які займаються професійно обслуговуванням і збіркою акумуляторів, і вони позитивно відгукуються про цю фірму, що нічого критичного, негативного вони сказати не можуть, що елементи працюють нормально, як і інші виробники, а в якихось моментах навіть краще. Як ми бачили, я тестував під навантаженням 130 А, довгочасно акумулятор, і елементи взагалі холодні були. Приварка виконана якісно, і самі елементи не нагрівалися від цих струмів. Це при тому, що елементи поміщені в корпус, в якому немає отворів для вентиляції, і нагріву не було великого. Я написав листа компанії Redodio, запитав стосовно елементів, чи вони дійсно виготовлені в жовтні 2022 року. Вони підтвердили цю інформацію, тому розшифровка QR-коду вона відповідає дійсності. Виробник акумулятора надав інформацію, що це елементи класу А, що вони їх ретельно тестують перед збіркою акумулятора на ємність, на опір по всім параметрам. До речі, ми бачили, що внутрішній опір акумуляторів самих елементів дуже низький. Це добре для 100 Ах акумуляторів 0,27, мільйон, здається, 0,28. Це дуже гарний показник. І у випадку будь-яких проблем з акумулятором є 5 років гарантії, можна звертатися, якщо будуть якісь проблеми чи з комірками, чи з БМС. Компанія повинна виправити ці проблеми по гарантії. Або просто замінити акумулятор на інший, тому що заводські дефекти все-таки можуть траплятися, якісь проблеми під час транспортування можуть бути. В описі до відео я залишу посилання на офіційний сайт Redodio, де ви зможете замовити акумулятор такий чи з іншої БМС, іншої ємності. Є дуже багато різновидностей акумуляторів, можете обрати, який вам більше підходить. Якщо ви плануєте використовувати разом з гібридним інвертором, я раджу все-таки по можливості брати із Smart BMS, щоб можна було відкоригувати оці верхні нижні пороги відключення так, як потрібно, і мати можливість контролювати напругу по коміркам. Якщо використовуєте із звичайним зарядним пристроєм, із звичайним інвертором, або, наприклад, на якійсь лодці чи в якомусь іншому транспорті, то можна брати із звичайною BMS, не Smart. Бо в такому випадку спрацювання захисту BMS воно не буде критичним. Заряд просто зупиниться і все. А коли це гібридний інвертор, треба звести до мінімуму спрацювання BMS по захисту. Тому Smart BMS буде краще працювати, там і струми балансування будуть більші, тому це кращий вибір. Все, зібрав акумулятор, закрив кришку, провода помістилися без проблем. На виході бачимо, є напруга. Є мелкі пошкодження корпусу, ідеально відкрити складно, але загалом нормально. Закрилося на заводські ці защіпки, кришка тримається досить міцно. Тому, напевно, все в цьому відео. Дякую за перегляд і гарного дня!